Всім привіт! Ми компанія «Савваж» і зараз власник компанії пан Володимир розкаже вам все, що стосується технології для, і обладнання для автомийки самообслуговування. Доброго дня! Ми свої технології використовуємо компоненти виключно найкращих виробників з цілого світу. Водопідготовка у нас фактично вся виготовлена в Америці. Це мембрани американської фірми High Power. Колони пом'якшення і вугільний фільтр американської фірми Light. Чи могли б ви розказати, для чого встановлений вугільний фільтр і пом'якшення води? Вугільний фільтр, на Україні мало хто знає, для чого він використовується. Основна його задача – це забрати з води хлор, який надзвичайно погано впливає на мембрани, яка робить косметичну водопроводу. Мембрана наверху стоїть. Вона продовжує термін експлуатації мембрани практично в 2 рази. Хлор – надзвичайно активний продукт, який несить ці мембрани, які знаходяться в собі. Нашою принциповою позицією є економія всіх ресурсів, включаючи воду. Мембрана, яка виготовляє автоматичну воду, на виході має 2 виходи. Чиста остаточна вода, а другий вихід – це є концентрована вода. Всі наші виробники вітчизняні трошки погано не розуміють, для чого ця друга вода. Вони її просто скидають в каналізацію і повторно її не використовують. Ми свою технологію використовуємо її для миття попереднього автомобіля. Це дає заощадити орієнтовно від 20 до 20%, 20-22% води, яка взагалі входить на мийку. Система низького та високого тиску у нас зібрана на 100% на італійських компонентах. Йдемо до низького тиску. Низький тиск – це в нас є насоси, мембранні дозуючі насоси фірми Етатрон з електронною регуляцією і з пам'яттю на 5 різних хімій і з розходомірами, які дають можливість чітко дозувати хімію в залежності від кількості мийних машин, які стоять на машини, які миються на мийних постах. Умовно кажучи, якщо одна машина стоїть на мийному пості, то дається один імпульс в хвилину. Якщо 6 машин, то 6 імпульсів в хвилину. Це дає змогу заощадити розхід хімії, яка на сьогоднішній день є дуже важливою статтею витрат. Тому десь процентів 20 чи 25. Зараз переходимо до високого тиску. Високий тиск у нас складається практично з 2 елементів. Це є насос високого тиску і регулюючий редуктор високого тиску. Насос високого тиску приводиться електродвигуном потужністю 2,2 кВт, який забезпечує нам тиск від 100 до 150 бар і розхід води 11 літрів на хвилину. Цього достатньо для того, щоб помити автомобіль. Всі малодосвідчені виробники вважають, що на мийках потрібно давати 6 або 8 кВт на один пост, і розхід води має бути по їхній теорії 15 літрів і давати 152. Цим ділом ми таким підходом є дуже великий перерозхід води і дуже величезна небезпека травмування людей на мийках. На мийках на сьогоднішній день миють і маленькі діти, це правда не бажано, і жінки миють теж, які не до кінця розуміють відповідальність людей за ці дії. Для продовження терміну служби насоси високого тиску є 2 виконання. Одне з
захисним екраном, так званий шумопоглинаючий екран, який виконує функцію муфти, а всередині стоїть ще одна муфта еластична, яка пом'якшує пускові режими. А скажіть, будь ласка, а на ваших насосах яку максимальну потужність може дати саме в кінці, на виході з пістолету? Потужність в тисковій? Так, в барах. В барах 150-160 бар. Для того ставиться частотні перетворювачі, які регулюють цю потужність. Також є інше виконання, так звана пряма передача. Ось вона трошки дешевше в виконанні, і їх можна ставити тільки на таких на бюджетних варіантах. Тут двигун напряму з'єднаний з насосом високого тиску. Ну, що не бажано робити? Ми просто це показали в себе для того, щоб застерегти покупців, що так робити не варто. Далі, основне серце автомийки – це є управління мийкою. Воно складається з таких основних компонентів – це контролер виробництва фірми німецької Schneider, пускорегулююча апаратура, і на кожен пост стоїть частотний перетворювач. Частотний перетворювач, він дає змогу забезпечити електродвигун всім необхідним захистом, який тільки можливий, і плюс він дає плавну регуляцію швидкості від нуля до максимуму, від максимуму до нуля. Також він знімає пікові навантаження по струмах припускові, збільшує час експлуатації електродвигунів і час експлуатації насосів високого тиску. Це для того зроблено, щоб 100 бар мінімізувалося тими плавними впусками. Також, якщо подивитися, в нас немає практично контактів в цій шахті, контактне криле, цю функцію виконує цей контролер. Тут є дуже багато дротів вході у виходів. Якщо б їх не було, то на цьому місці приблизно б 1 квадратний метр мали б стояти отакі криле. Ми від тих криле давно вже відмовилися. Цю функцію перемикання контактів виконує оцей контролер. Він надзвичайно надійний, ну і досить дорогий. Ну, зато він себе оправдовує в перехідних технологічних процесах. Електричну шахту закриваємо для контролю роботи. Є система тачскрін, дотикова панель, на якій видно всі процеси, які проходять всередині в автомійці. І також вона має можливість зв'язувати з нашим центральним сервером в разі аварії. Тут все видно, де, як відбувається експлуатація цієї мийки. Також можемо зараз приділити трошки часу зовнішньому обвісу, так звані пантографи. У нас дуже цікаві конструкції, так звані з своїми амортизаторами. На боку стоїть муфта під поворотом 90 градусів, наверху є муфта під 180 градусів, яка дає можливість не скручувати шлами. Так само тут є муфта, яка дає можливість прокручувати пістолет і продовжує час експлуатації шламу. Ще один з таких наших цікавих рішень, яке недавно ми почали використовувати пінні пістолети відомої німецької фірми. Вони такі досить цікаві, тут немає дизайн. Надзвичайно економічний, надзвичайно, що він дорогий. Ну, працює він відмінно, має два режими роботи. Пістолетами складаємо в спеціальний пістолет-отримач, який має функцію підпружинений для того, щоб в разі аварії накладність легко для безпечності. Тими всіма
такими невеличкими технічними рішеннями ми даємо змогу нашим покупцям заощаджувати гроші і витратну частину, тобто валові витрати на митця самообслуговування нашої компанії не перевищують в середньому по року від 20%. На інших наших, можна сказати, конкурентів, чи не добросовісних конкурентів, витратна частина складає приблизно 40-50%, тому що вони використовують електродвигуни великої потужності, приблизно в 3 рази потужніші. Насоси високого тиску на 50% які дають більший розхід води, а також немає в них центральних комп'ютерів, які ці процеси регулюють правильно. І водопідготовка з мембраною, яка дає потужність орієнтовно 600 літрів на годину. Я з українських виробників нікого не бачив такої великої потужної мембрани. Скажіть, будь ласка, а який орієнтовно скид води в каналізацію є на відбувається на даній технології? Це дуже важливим елементом є заощаджувати воду. На сьогоднішній день куб води на Україні орієнтовно в середньому коштує 15 гривень. Це можна сказати десь 50 євроцентів. В Європі так само коштує куб води, яку споживає любе підприємство, десь 50 євроцентів. Но є друге питання. Скид води на Україні він практично нічого не коштує, він входить в вартість покупної води, а в Європі скид води коштує від 2 до 3 євро. І це вже починається дуже велика витратна частина. Для того, щоб її змінімізувати, тому ми використовуємо насоси такої потужності, щоб ці процеси були мінімізовані в розході води. В наших мійках орієнтовно один пост використовує в місяць 100 кубів води. А в інших виробників, при інших показниках електроенергії і в насосі високого тиску, не виходить автоматично 150 кубів. Тобто на 50 кубів в місяць один пост дає більше води розсилення. Якщо взяти на 6 кубів мійці, то 50 помножити на 6, то виходить 300 кубів води, і за яку треба заплатити, не купивши її, але і каналізувавши. Ці вимоги по каналізуванню незабаром прийдуть високі ціни і на Україну, тому що ми всі розуміємо, що екологія, яка нас оточує, в нас не дуже в хорошому стані. І, мабуть, що державна політика буде в цю сторону схилятися, щоб заощаджувати всі ресурси. Так, це ресурс практично не відновлений. Ще скажіть, будь ласка, пару слів, як правильно саме побудувати бізнес, вже не стикаючись до технології, а загалом по конструктиву і по організації самого бізнесу. Конструктив обов'язково на всіх мійках самообслуговування і взагалі, який зв'язаний по вулиці, що стоїть, і по дорожній структурі, в цілій Європі використовується виключно оцинкований метал горячого, наголошую слово, горячого оцинкування. На Україні вже є 2-3 фірми, які мають відповідне надійне обладнання для горячого оцинкування. В минулому році, наскільки я пригадую, Кабмін прийняв закон, що вся придорожня інфраструктура, тобто відбійники, всякі стовпці, що навколо доріг, є зараз вже використовуються цинковані виключно. В Європі цинковані вироби вже використовують перед 20-30 років. Тому в них воно все десь набагато краще виглядає, його не треба ні малювати, ні практично обслуговувати весь гарантійний термін. Мейка самообслуговування – це надзвичайно такий продукт, які використовуються в ній. Це є вода, холодна, горяча, хімія агресивна, і вона на це все дуже позитивно, дуже негативно впливає на сторони корозії. Тому, як кажуть металісти, в боротьбі з корозією перемагає корозія. Ми пішли до висновку і перебравши досвід. Європейцям завжди радимо і на своїх мійках встановлюємо виключно метал, критий, захищений. Є зараз багато виробників, які фарбують
чорний метал полімерними фарбами або ще є такі порошкові фарби. Який строк служби орієнтовно даної конструкції? Порошкова фарба, вона дуже добре експлуатується в суфлях і приміщеннях, але має один недолік, вона дуже сильно боїться сколів. На мийці самообслуговування, коли на мийці проходить приблизно в сутки там по 200-500 машин, такі нагрузочні дні, то це надзвичайно такий тяжкий режим роботи, і завжди хтось щось може там вдарити пісочок, і то фарба вона відколюється, і починаються ці проблеми експлуатаційного характеру. Вона за півроку вже втрачає свій зовнішній вигляд, не кажучи про свої якісь фізичні властивості. Коли метал ржавіє, то воно вже втрачає свою міцність і може ця вся конструкція впасти за пару років. Все, дякую вам за інтерв'ю. До зустрічі. Thank you.